Ось і новиночки. Зараз буду детальніше показувати. Ось така ніжно-блакитний такий колір у неї. Рожева. З камінчиками. Фіточка з полімерної глини. Ось схожа, тільки з молочними бусинками і персиковими стразиками. Це що за журник? Тепер з натурального перламутру. Ось білий такий з металевою квіточкою. Ось такий карамельний. З скляними бусинками, наче цукор. Такий цікава така текстура. Молоденький, але з виду як цукрові такі бусинки. Невеличкий такий повтор. Були вже в мене такі шпильки з квітами біленькими, але вони були більші. Тепер ці трошки менші, акуратніші. Відповідно, ціна буде їх менша. Такі бусинки з японського бавовняного жемчуга. Легесенькі. Не дивлячись на свій розмір. Повтор листочків декілька. Ось золотистий колір. Ну, відповідно, срібний. І ще ось такі дві шпилечки. Зараз виверну. Ось. В молочному такому кольорі. Замовляйте.